Забої, переломи та навіть черепно-мозкові травми – усе це діагнози пацієнтів, які через погіршення погодних умов потрапили до травмпунктів Житомирської області. За даними Управління охорони здоров'я Житомирської ОДА, кількість людей, яка потрапляє до лікарень через травмування, значно підвищилася. Статистично падіння на вулиці збільшилось, відповідно, враховуючи погодні умови. Звертаються стандартно для такої погоди. Це пошкодження гомілково-стопного суглоба, променево-зап'ясного суглоба. Лише у Житомирі через падіння на вулиці до лікарів звернулося 25 людей. Зокрема, у другій лікарні Житомира трьох людей довелося госпіталізувати. За попередню добу звернулося 28 чоловік, із них 17 падінь на вулиці, пов'язують більше із слизотою. Збільшилася у нас кількість госпіталізацій, зокрема, вчорашні госпіталізовані троє, всі отримали травму на вулиці, впавши на вулиці. Пані Галина прийшла до травмпункту разом з своєю подругою, яка впала неподалік житнього ринку та травмувала спину. Обійшлося без переломів, але довелося витрачати час та їхати до лікарні. Ми сидимо тут вже третю годину і вже шість чоловік в основному з падінням. Вона могла б впасти будь-де, бо на всіх тротуарах дуже критична ситуація. Вона впала і збила спину. Тут я бачу багатьох людей ноги, руки, спини. Це все дуже накладно для людей, і до того ж це здоров'я. Жінка каже, якщо дороги поприбирали непогано, то з тротуарами ситуація просто катастрофічна. У нас дуже мало приділяють уваги посипанню доріг саме тротуарів, а особливо жахлива картина в приватному секторі. Там взагалі ніхто не чистить ніяких доріг. Може, треба міняти якісь підходи до роботи, може, треба обирати якісь нові методики очищення цих тротуарів, бо це ситуація катастрофічна. Василь Хомюк, Дмитро Половинка, телеканал СК1.